Загадковий схід став батьківщиною дивовижного танцю, що отримав назву «Белі Данс» або «Танець живота». Я вас вітаю, мене звуть Ната Тамані, ви дивитесь програму «Таємниці Сходу» на телеканалі МТБ. Сьогодні ви дізнаєтесь про те, що таке фольк, які бувають в стилі саме фольклорного танцю живота, звідки походить кожен з них і що відрізняє їх один від одного. Також ми вивчимо з вами невеличку танцювальну зв'язку під ритм, який використовується в одному з цих стилів. Фольклор або скорочено фольк – це культурне надбання народу, яке відображає його традиції та звичаї, побут, спосіб життя та історію. Фольк включає в себе всі види культурної діяльності людини – музику, пісні, казки, вірші і, звичайно ж, танці. Танці, народжені традиціями певної країни чи району, які передавалися з покоління в покоління. Фольклорний танець можна умовно розділити на дві категорії. Автентичний народний танець масово виконується на народних святкуваннях і весіллях. Звичайними людьми, не професійними виконавцями. Він включає в себе набір нескладних рухів, які легко розучуються великою кількістю людей. Наприклад, тряска грудною кліткою, удари бедром, проходки назад. Сценічний народний танець виконується професіоналами танцювального мистецтва. Цей вид танцю має чітко побудовану хореографію, він повинен бути сучасним і видовищним. Отже, давайте розглянемо найбільш відомі стилі фольклорного танцю. Саїді. Цей стиль народного танцю з тростиною. Танець прийшов з Південного Єгипту, регіону під назвою Саїд або Верхній Єгипет. Зазвичай танець Саїді живий та енергійний. Традиційно в цій місцевості чоловіки носили з собою довгі палиці з бамбука, які використовували як зброю. Так поступово склався особливий фольклорний танець із тростиною. Беледі в перекладі з арабської означає «батьківщина» або «рідне місто». Беледі танцювали у багатьох селах по всьому Єгипту. Його виконували в будинку жінки для жінок. Танець Беледі являє собою жіночий сольний виступ. Цим він і відрізняється від фольклорних танців, які є зазвичай груповими. Танець веселий, кокетливий, але дещо важкуватий, тому що здебільшого танцюється на повні ступні. Рухи в основному стегнами без нашарувань. Дуже важливо дотримуватись простої манери виконання, без академічності. Беледі танцюється босоніж. Традиційний одяг для танцю – біла галабея з хусткою на стегнах і пов'язкою на голові. Халіджі – стиль народного танцю, який представляють у всіх країнах Перської затоки. Халіджі в перекладі означає «затока». Тому в танцювальному світі цим словом називають музику і танцювальний стиль з області Перської затоки Аравійського півострова – Саудівська Аравія, Кувейт, Бахрейн, Катар, Оман. Цей танець також виконується жінками і для жінок і робиться акцент на красі незвичайного костюма і волосся танцівниці. Більшість рухів зосереджено у верхній частині тіла і в кроках, що імітують ходу верблюда.
танець включає в себе красиві перекидання довгого волосся від одного плеча до іншого, обертання волоссям, швидкі трясіння плечима, багато обертань грудьми і акцентів грудьми вниз. Характерне положення рук на рівні плечей, долонями назовні. Традиційний одяг для цього стилю – абая. Це довга і дуже вільна туніка, прикрашена вишивкою. Її величезні рукави час від часу використовуються як капюшон або ж кокетливо в якості вуалі. Увагу глядачів акцентують на тканині і вишивці, та особливо на розкішному довгому волоссі та важких золотих прикрасах. Андалузький стиль арабського танцю – це поєднання східної пластики і іспанської пристрасті, з'єднання двох культур – іспанського фламенко і арабського ракс-ель-шарки. Андалузія – це регіон Іспанії, який впродовж 800 років був зайнятий арабами. Після падіння Гранади в 1492 році традиції цього стилю продовжились в різних країнах Північної Африки – Лівія, Туніс, Алжир і Марокко. І протягом сотень років у кожній країні розвинулась власна школа з різною експресією цього танцю. Музика бере початок в 10 столітті, вона зазвичай ритмічна, але при цьому заспокійлива. Андалузія відрізняється вишуканістю. Використовуються арабські кола з стегнами, вісімки, хвилі в поєднанні з ходою фламенко, фіксованими та акцентованими рухами рук. Для цього стилю характерні довга спідниця сонце, блуза, що зав'язується під грудьми або ліф, масивні рюші на рукавах і по краю спідниці. От ви і познайомилися з найяскравішими стилями арабського фольку. А тепер я запрошую вас перейти до практичної частини програми та вивчити танцювальну зв'язку під ритм саїді, який відповідно використовується в танцювальному стилі саїді. Отже, починаємо з вами вчити зв'язку під ритм саїді. Для початку я рекомендую вам переглянути зв'язку повністю, а потім ми разом з вами розберемо її по частинах. Як ви бачили, цей танець танцюється з тростиною. Вона з бамбуку, оскільки цей матеріал легкий і добре балансує. Отже, почнемо з вами розбирати першу частину танцю. Нагадую вам, що кожне заняття повинно починатися з розминки, а саме з голови, вперед-назад, кружочки і в другу сторону. Розминаєте спинку в одну сторону і в другу. І так само бедра в одну сторону і в другу. Можна зробити пару кругів. В одну і в другу. Ви маєте відчути, що ваше тіло достатньо розігріте для заняття. Отже, перша частина нашого танцю. Ми починаємо з бедра. У нас іде ліве бедро вверх, ножка піднімається вверх. Раз і вниз. Ставимо крок. Знову друга ніжка. Вверх, вниз.
спочатку. Ніжка. Вверх-вниз. Крок. Вверх-вниз. Крок. Вверх-вниз. Крок. Вверх-вниз. Крок. Повторимо ще раз 4 рази з лівого бедра. Вверх-вниз. Крок. Вверх-вниз. Крок. Вверх-вниз. Крок. Вверх-вниз. Крок. Далі. Ідемо вперед. Крок вперед з бедром. Крок. Ставимо ножку і бедро. Вверх-вниз. Крок. Бедро. Вверх-вниз. Крок. Бедро. Вверх-вниз. Крок. Бедро. Вверх-вниз. З'єднаємо ці два рухи разом. І. Раз. Два. Три. Чотири. Крок. Раз. Два. Три. Чотири. Далі йдемо в сторону з повороту. Раз, два, три, чотири. Так? Ще разочок. І. Раз, два, три, чотири. Згинаємо коліна і працюємо бедрами. Розгинаючи коліна, бедра роблять качалочку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Під час того тросточка у нас підноситься вверх. І. Раз, два, три, чотири. І вниз. Раз, два, три, чотири. Почнемо спочатку. І. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Йдемо далі. Ставимо тростинку на підлогу. І працюємо бедром. Розгинаючи коліно, бедро йде вниз. Вниз і вверх. Вниз, вверх. Вниз, вверх. Вниз, вверх. Тепер вниз, вверх. І другий раз вниз, вниз, вверх. Ще разочок. Ставимо на підлогу. Йдемо. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Ще раз. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. З'єднаємо з поворотом. І. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Вниз, вверх, вниз, вниз, вверх. Добре. І тепер йдемо далі. Поворот в другу сторону. Раз, два, три, чотири. І качалочка з ручками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знову ставимо тросточку на підлогу. І бедром вперед і назад. Розгинаючи коліно, бедро йде вперед. Згинаємо. Назад розгинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І поворот. Тростинку беремо в дві руки. Повторимо ще раз. І. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На підлогу. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Поворот. З'єднаємо всі наші частини разом. І. Раз, два, три, чотири. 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 Ручки вверх, ручки вниз. Тросточка на підлогу. Раз, два, вниз, вниз, вверх. Раз, два, вниз, вниз, вверх. Поворот в другу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На підлогу. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Поворот. А тепер повторимо усі рухи під музику, під ритм саїді. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вверх, вниз.
Раз, два, низ, вниз, вверх. Раз, два, низ, вниз, вверх. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. І поворот. Ще разочок. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вверх, вниз. Раз, два, вниз, вниз, вверх. Раз, два, вниз, вниз, вверх. Раз, два, три, чотири. Вверх, вниз, бедро. Раз, два, три, чотири. Раз, поворот. Танець – єдиний вид мистецтва, в якому ми самі є інструментом. Ну що ж, на цьому все. Я з вами прощаюсь і бажаю вам тепла і злагоди. Зустрінемось на телеканалі НТБ.